Колеги, припиніть, зупиніться. Я... Зупиніться, я скажу. Колеги, зупиніться. Я прошу зараз, я ранкове засідання оголошую закритим. Я оголошую перерву і прошу зупинити, зупинити конфлікт. Старше по званню, зупиніть конфлікт. Зупинили конфлікт в парламенті українському. Прошу зупинитись. Дякую, колеги. Ще раз вітаю з важливим і великим рішенням. Вітаю вас, колеги. Ранкове засідання оголошую закритим. В 16 годині всіх прошу зайти в зал. Я продовжу. Я... Зупиніться! Я скажу. Колеги, зупиніться. Я прошу зараз. Я ранкове засідання оголошую закритим. Я оголошую перерву і прошу зупинити. Зупинити конфлікт. Hey, NBC News viewers, thanks for checking out our YouTube channel. Subscribe by clicking on that button down here and click on any of the videos over here to watch the latest interviews, show highlights, and digital exclusives. Thanks for watching.